Українська асоціація футболу. На ударній позиції ні пас віддає. Ну що, треба забивати її. Стьопа вбігає. Степан! Боги! Ну просто боги! Ну це приємно. Ну і зараз є хороша можливість забивати. Так! 3-0! Це тут у грі ще ударів. Упс! Да, конечно. Мне сейчас радоваться или нет, я просто сейчас не могу понять. Так просто. Шевченко, очень хорошая комбинация. Блин, ну левая у тебя есть, а ну покажи. Есть. Конечно, с такими колотухами как не забить. Проривається Зеленський, подивіться, тут проходить Матвієнко. Намагається навіть руками стримати його Микола. От. Так, як поляків рибус, і що це там? Нічого себе, смотри, я розслабився. Не йде ні в які ворота. Рибус грає на правому фланзі. Ой-ой-ой, оце початок. Ну що ж, полякам вдається забити. Небезпечна ситуація. Знову поляки атакують. Удар! Ой-ой-ой, який гол! Атакувати ворота, атакувати результативно. Зараз небезпечна ситуація. Удар! І нарешті! Небезпечна атака. Десь Андрій П'ятов, але продовжують атакувати поляки, і знову м'яч у ворота. Небезпечна ситуація, ай-яй-яй, забивають знову поляки. Удар на позиція, є, нарешті! Дуже важливий гол. Непогана передача. Ось зараз на ударній позиції. Забиваємо! Так! Це те, що треба! Андрій Миколайович Шевченко! Так! Українська асоціація футболу.